Відкритий діалог. В межах проєкту «Спілкуй ветеран» відбулась друга зустріч ветеранів війни з експертами, під час якої обговорювали юридичні питання. Хоча б зрозуміти, якісь питання поставити, от, наприклад, юридичні, як у мене. Багато питань взагалі у людей після армії. Я досі не отримав виплату по своєму після поранення. Саме реальна допомога – мета проєкту, який започаткували громадська організація «Запоріжжя платформа спільних дій» та Криворізька фундація майбутнього за фінансової підтримки компанії «Метинвест». Крім питання інтеграції, надати нашим ветеранам всебічну юридичну підтримку. Це задля того, щоб вони могли скористатися всіма пільгами, статусами та іншими можливостями, які на сьогоднішній день надає держава. І це дуже важливо для того, щоб вони після повернення мали гідний рівень життя в нашому суспільстві. Ветеранська політика – пріоритет для Запоріжжя, певнять посадовці. Тому проєкт «Спілкуй ветеран» – не тільки підтримка для ветеранів, а й можливості їх розвитку у цивільному житті. Щоб надавати допомогу різного виду – правову, психологічну, допомогу у працевлаштуванні, допомогу в контексті обізнаності ветеранів та їх родин про ті механізми і ті політики, які вже зараз є в напрямку отримання додаткової освіти, отримання грантів і початку своєї власної бізнес-справи, фінансової грамотності. Вже вдруге на зустрічах «Спілкуй ветеран» працівник «Запоріжсталі», ветеран війни Олександр Панченко. Сподівається, що проєкт допоможе йому та побратимам розібратися в усіх проблемних питаннях. Кожного ветерана своя подія, своя травма, своя участь і так далі. Як пройти лікування, де можливо пройти. Також питання по соцзахисту, які там є, по крайній мірі, програми і так далі, тому що багато людей не знають. В межах проєкту ветерани отримують безкоштовні юридичні консультації. Фахівці кажуть, невирішених питань у демобілізованих бійців чимало, тому така допомога надважлива. Оформлення статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни – це отакі два переважні питання. Здебільшого інше питання, воно стосується більше членів родини ветеранів. І це і встановлення статусу особи безвісти зниклої, це і виплати компенсації, оформлення одноразової матеріальної виплати в разі, коли член родини загинув в результаті захисту України.